Привіт усім! На дворі літо, червень, всюди цвітуть аліуми, і в цьому відео ми поділимось цвітінням наших аліумів. Аліуми – це багаторічні рослини, їх на зиму не потрібно викопувати, невибагливі, морозостійкі. Всі аліуми відносяться до цибулевих, є родичами чеснику, цибулі, і всі аліуми мають такий виражений чесничний аромат, тому їх важко переплутати з будь-якими іншими квітами, крім того, суцвіття всіх у вигляді кулі. Особлива цінність аліумів в тому, що вони довго зберігають свій декоративний зовнішній вигляд, гарно зберігаються в зрізі, в композиціях різноманітних, і також можна їх засушувати як сухоцвіти. Перевагою аліумів є ще те, що їхні цибулини не їдять гризуни, тому можна поєднувати з будь-якими іншими цибулинами, рослинами, які часто страждають від гризунів. В цьому відео ми розглянемо різноманітні сорти аліумів, подивимось, наскільки вони можуть бути різноманітними, красивими. Посадку аліумів ми здійснювали доволі пізно, 16 листопада. Весна цього року є холодною, тому термін їхнього цвітіння дещо сунувся. Якщо ж весна буде теплою, то на наступні роки зазвичай вони цвітуть трохи швидше, починаючи з середини травня, залежно ще від сорту. Сорт Марс дуже високий, потужний. У висоту росте 1,30 м, 1,60 м. Листочки у нього такі видовжені, широкі, світло-зеленого кольору. Стебла дуже міцні, стійкі. І от на верхівці суцвіття у вигляді кулі. Діаметр кулі до 20 см. Такого середнього розміру, є значно вищі, значно більші. Світло-фіолетового кольору. В Марса вже починає формуватися насіння. Тому можна або зрізати і тримати в композиції, в букетах, або засушувати на сухоцвіт. Складається з великої кількості квіточок. На сонці, коли сонце, дуже багато бджілок прилітає на ці суцвіття. От великий джміль. Особливо ефектно, гарно виглядає посадка декількох цибулин поруч. Цей сорт доволі великий, доволі високий, але кулі такого середнього розміру. Сорт Розеум. Висоту росте до 40 см. Стебла досить тоненькі, але достатні для того, щоб отримати на собі такі невеличкі кульки ніжно-рожевого кольору. Зараз вони ще більш закриті, на сонечку повідкриваються. Сорт Silver Spring. Росте у висоту 70-80 см. Такого ніжно-біло-кремового кольору із темно-малиновою серединкою. Дуже гарний сорт, контрастний за рахунок темної серединки, квіточки зірчасті. Діаметр кулі не дуже великий, але ефектний. Ефектні ці квіточки, стебла такої середньої міцності, гарно утримують на собі ці кулі. Дуже гарно виглядає, коли декілька посаджено. Біля Silver Spring звичайна цибуля. Також гарно виглядає. Взагалі аліум – це і є декоративна цибуля. А більшості сортів аліумів листочки їстівні. Можна додавати в їжу, можна додавати в салати на смак, як цибуля, чесник. Багато посаджено. Суцвіття також у вигляді звичайної цибулі, як кулі. Гарні кульки. Також дуже багато бджілок сідає, зараз тепло, сонячно, всі збирають нектар, тут все гудить. Сорт Globmaster, цей сорт дуже потужний, дуже великий, у висоту росте 80-90 см, у нього дуже міцне стебло, надзвичайно міцне, і утримує дуже великого діаметру до 25 см кулю. Складається з великої кількості щільних, насиченого фіолетового кольору квіточок. Зараз якраз пік цвітіння Globmaster. Сорт дуже популярний, дуже гарний. Середня висота 80 см, але кулі у нього дуже великі. Дуже ефектно виглядає, особливо коли посаджено декілька. Листочки всіх аліумів видовжені, такі ланцетні, лінійні, і всі знаходяться при землі. Дуже гарно, ефектно доповнюють цвітіння.
Лобмаз – це дуже популярний, є одним із моїх улюблених, тому що дуже-дуже у нього таке пишне цвітіння. Скінопресум Форескейт – дуже гарні такі пухнасті невеличкого діаметру кульки на тоненьких стеблах ніжно-рожевого кольору. У висоту росте до 35 см. Посадили тут до 10 цибулин. Насправді, щоб гарно ці кулі виглядали, їх потрібно садити значно більше. Ось такі невеликі рожеві пухнасті кульки можна поєднувати з іншими низькорослими аліумами. Аліум Шуберті. У висоту росте до 20-30 см. Невисокий, дуже ефектний, дуже контрастний. Цвіте такими пурпурно-рожевими суцвіттями. Суцвіття як феєрверки. Складаються з великої кількості таких видовжених маленьких стебел, які закінчуються дрібненькими рожевими квіточками. Стебла дуже міцні, коли він повністю відкриється, набере насиченішого такого пурпурного кольору, тоді його краще буде видно. Сорт Болгарікум росте у висоту до метра. Доволі такий незвичайний сорт аліумів, був виведений в Сицилії, тому дуже часто називають його сицилійською медовою лілією або медовим часником. На верхівці кожного стебла формується до 20 дзвоникоподібних квіточок біло-зеленого кольору із насичено-рожевою серединкою. Сорт Амбасадор росте у висоту до 1-1,20 м. Ось такі пружні, міцні у нього стебла. Складається із великої кількості дрібненьких квіточок у насиченого фіолетового кольору. Дуже щільні, дуже їх багато. В діаметрі дещо менші від Globmaster. От Globmaster поруч, він вже відцвів. Globmaster мав в діаметрі до 25 см, а Амбасадор має приблизно до 20. Але суцвіття, оці кулі фіолетові дуже гарно виглядають. Ну і він трошки нижчий, до 1,20 м росте. Поруч біля нього сорт Атропурпуреум. Росте в висоту 80-90 см. Стебла у нього такі не дуже міцні, але і сам бутон невеликий. Напівкола, напівкружечка насиченого бордового кольору. Складаються оті квіточки такі значно більші. Але кульки невеликі. Такий насичений, глибокий бордовий колір. Сорт Дженін, такого яскравого жовтого кольору. Висоту росте до 40 см, невисокий. Листочки у нього дещо ширші, порівняно із висотою і з бутоном. Бутон не щільний, квіточки великі. Дуже гарно виглядають, коли групова посадка, коли їх так значно більше. Розеум станом на 14 червня ось такий, повністю повідкривався, збільшився в діаметрі. І сорт Pink Jewel, такого світлого, ніжного рожевого кольору, росте у висоту до 90 см. В діаметрі має приблизно до 15 см. Вже починає відцвітати, але забарвлення його ще добре замітне, добре видно, яке бджілка сідає на нього. Контрастні пелюсточки, серединка трошки темнішого кольору. Сорт Скородопресум Арт. Високий, росте в висоту до 90 см, з міцним стеблом, міцними листками. Суцвіття такі незвичайні, неординарні. Формують парасольку з невеликими квітконосами діаметром до 2 см. Суцвіття невеликі, дзвоникоподібні квіточки мають темно-пурпурове забарвлення. Сорт Red Mohican має незвичайний вигляд. Кожний сорт аліумів унікальний, цей не виняток. Відзначається насиченим червоним забарвленням, але зараз тільки починає розцвітати, дуже пізній сорт. Бачимо, що нижче такий зелений. Куля має бути повністю насиченого червоного кольору. Зверху квіточки такі білі і виходять трохи за межі кулі. Азуреум – дивовижний сорт. Бутони утворюють
не дуже щільну кулю, але дуже яскравого блакитного забарвлення. Важко з чим порівняти цей сорт. Міцні квітконоси висотою 30-40, 45 см. Кульки ці не дуже великі, але колір дуже гарний. Цвіте протягом тривалого періоду. Він також пізній сорт. Часто використовують його у зрізах і букетних композиціях. Ну і, звичайно, цибуля не менш красива. Дуже люблять її бджоли, джмелі. Суцвіття обсіли і годуть. Allium Ivory Queen. Низькорослий, білого кольору. Невисокий, росте в висоту 20-25 см. Має дуже щільні, великого розміру кулі. Ефектно виглядає, коли посаджено його так багато. Один біля одного. Ivory Queen недорогий, у нас посаджено його дуже багато, і ці великі білі кулі ефектно доповнюють широкі темно-зеленого кольору листочки, також додають декоративності. Allium Ivory Queen, як і всі інші аліуми, дуже ароматні, це декоративна цибуля, яку не переплутаєте, аромат не переплутаєте з будь-якими іншими квітами. Ivory Queen дуже приваблює бджіл, тут аж гудить бджілками, всі сідають на них, збирають нектар. Дуже гарно виглядає цей сорт. Allium Nevskianum – дуже рідкісний сорт, росте близько до землі, невисокий, темно-рожевого насиченого кольору, росте в висоту до 25 см, формує дуже великого діаметру рожеве суцвіття. Листочки також контрастні. Темно-зеленого кольору, товсті, широкі, доповнюють ці великі пурпурні кулі. Невскіану можна поєднувати з Ivory Queen. Це такий більш рідкісний сорт, значно дорожчий, але цікавий і такий неординарний. Allium Purple Sensation. Purple Sensation росте до 80-90 см, стебло середньої міцності, закінчується насиченою темно-фіолетовою кулею. Куля не дуже щільна, рідша, але акуратна, дуже контрастна. Контрастно поєднується із листочками. Дуже гарний такий насичений сорт. Гладіатор росте приблизно до 1,30-1,50 м. Його кулі, суцвіття кулі дуже великі, в діаметрі мають 25 см. А цей сорт дуже популярний, тому що кулі великі, він високий, дуже ефектний. Це близький родич їстівної цибулі, його листки можна вживати в їжу, має такий часниковий аромат, можна додавати до салатів. Квіточки у нього зірчасті, шестопелюсткові, квіточки дуже щільні, їх багато. І цвітіння гладіатора дуже рясне і тривале.